Привіт, сюди! Їх чекали рідні, друзі і просто небайдужі співвітчизники. Племінниця Олександра, Марійка намалювала Україну – герб і стяг. Усі однокласники дівчини готувалися до цього дня разом з нею. Та говорити про це спокійно сил нема. Щоб мій дядя скоріше повернувся і нарисували дуже багато рисунків. Весь клас рисував. А чого ти розстроїлася? Він зараз приїде. Сейчас приедет, сейчас ты его увидишь. Сестра каже, зраняна знаходить собі місця. Ура, наконец-то этот день свершился, наконец-то мой брат будет дома. Вот я с такими мыслями проснулась. Рік і 11 днів не бачили рідні Олександра Макуха. Він декілька разів потрапляв у списки на обмін, та все зривалося. Розповідає, що били тільки спочатку, потім тиснули морально. Найстрашніші погрози, що знайдуть рідних. Коли Сашка взяли в полон, по телеканалу Life News пролунала інформація, нібито військові здалися самі. Вони багато хотіли говорити, що вони контролювали ситуацію. Ну, я їм сказав, що нас брали з боєм, тобто ми самі не здавалися. Вадим не вірив до останнього, що його і справді обміняють. Згадує той момент, коли потрапив у полон. Їхали на машині, закінчилося пальне. Під'їхала інша автівка, думав свої, та виявилося – ні. Каже, страшно було тільки спочатку. Далі звикаєш до всього. А щаслива звістка стала повною. Несподіванкою. Буквально за полчаса до обміну сказали, збирайся, їдеш додому і все. Що ви почували в цей момент? Я не вірив просто, що їду. Я думав, ну, якесь інше місце може перевозити. Я не вірив, що їду додому. Тепер вони на рідній землі, в обіймах близьких. Найстрашніше для цих чоловіків скінчилося, і тепер вони можуть розказати правду. Алевтина Варава, Олександр Височин, новини 9 каналу.